На варті спокою, але поза законом. На сьомому році війни на Сході воїни не мають ні полігонів, ні фінансування, ні пільг. Натомість у разі воєнного стану чи прямої загрози країні повинні стати до бою. В Києві почали перші в цьому році навчання бійців територіальної оборони. Цього разу зустрілись і депутати, і командування ЗСУ, і керівники РНБО. Вони мають визначити майбутнє тероборони і коли її діяльність стане нарешті законною. В нюансах положень розбиралась Маргарита Потапова. Квадрокоптер злітає над штабом командування сухопутних військ. Картинка з неба миттєво передається на комп'ютер мобільного пункту. Його розгортають за лічені хвилини на базі будь-якої автівки. Картинка виводиться по дрону, по відео і передається на всі пункти управління. Точно так же передається інформація, яку має дана група. Сьогодні командування вперше демонструє новостворений центр оперативного управління тероборони. Тут можуть проходити підготовку одночасно 400 бійців. Система територіальної оборони повинна бути в Збройних силах. Це показує досвід 2014 року. Тільки спільними зусиллями військових, цивільних це можна об'єднати і забезпечити територіальну цілісність і незалежність нашої держави. Наразі в Україні бійці територіальної оборони досі фактично поза законом. Окрім зареєстрованого наприкінці грудня законопроекту генерала Сергія Кривоноса, президент анонсував подання свого, а Комітет з питань нацбезпеки – ще одного положення про тероборону. Головні відмінності між документами – кому підпорядковуватимуться бійці, Міноборони чи командування сухопутних військ, чи матимуть окреме фінансування та чи дозволять бійцям тримати зброю вдома. В РНБО твердять, мовиться лише про мисливську зброю. Добровольчі загони, відповідно того закону, який ми пропонуємо, вони будуть озброєні зброєю, яка у них є в користуванні. Це мисливська нарізна довгостволи, це може бути АКМС-Ф, це може бути Сайга. Співавтор уже зареєстрованого в Раді документа Сергій Кривонос наголошує, що тероборона має підпорядковуватись саме Міноборони, а не сухопутним військам. Завдання сухопутних військ більше, ніж під час війни з Російською Федерацією, більше, ніж достає. І за своєю важливістю територіальна оборона не входить в важливість першої десятки. І відношення до територіальної оборони за останні ці 7 років показує, що це десь там остання дитина в великій родині. Комітетський законопроект бачить тероборону навіть частиною виконавчої влади. Територіальна оборона – це буде центральний орган виконавчої влади. Це буде окрема структура з окремим бюджетним фінансуванням, яка все одно знаходиться під гідою Міністерства оборони. Те, що на сьомому році війни з російськими найманцями в Україні немає єдиної стратегії тероборони – велика біда для тилу країни, вважає позаштатний радник на громадських засадах міністра оборони. Для початку треба написати доктрину, ухваліть доктрину, а як буде діяти ТРО, як воно буде комплектуватись, чим воно буде відрізнятися від інших резервних компонентів, які вже створені. Поки депутати роздумують, бійці тероборони вже з лютого зберуться на навчання по всіх куточках країни. Люди, які мають різні професії, хочуть навчитися військової справи, аби в разі потреби захистити свою країну від можливої загрози. Хай поки що їхнє бажання і не врегульоване законом. Маргарита Потапова, Ігор Ковальчук, Дмитро Мороз та Євгеній Путята. Спецкор 2+2.